Вітаю, шановні! В цьому відео я показую, як заробити края кроквяної системи. І це важливо зробити до того, як почнете прибивати мембрану. Чому? Тому що якщо ви вже наб'єте мембрану, потім вам доведеться лазити по стінах по периметру і підштовхувати щось під цю мембрану. Я покажу найпростіший спосіб, найшвидший, найдешевший і найякісніший. Тобто, як це можна зробити. А робити це дуже просто. От нам потрібен такий газоблок 100 на 200 на 600, тобто звичайний сотий газоблок. З ним легко працювати, він легко ріжеться і власне ним найпростіше заробити ці края. І що найважливіше, це камінь, і він буде слугувати вам століттями, на відміну від дерева. Тобто, інший спосіб це набити дошки, забити дошками деревом, але це таке. Тобто в дереві щури вам діри попрогризають і позаповзають вам в дах. І, власне, довго воно не буде триматися. І також потрібна ось така чи будь-яка клей-піна для газоблоку, чи будь-для чого. Тобто пістолет з клей-піною. Отакого балона вистачає на половину хати. Тобто нам потрібно на всю хату 2 таких балона. 2, можливо 3 максимум. Можна брати 3, він не пропаде, десь все одно знадобиться. Давайте ж, власне, я покажу, що це таке взагалі і який результат виходить. Ось як це виглядає, дивіться. Ось вони крокви, от одна, друга. Йдуть вниз. І цю роботу зазвичай залишають на потім, і це велика помилка. Тому що набагато простіше зараз, от бачите, от лежить моверлат, оце стіна. Беремо, ріжемо по розміру, по довжині оцей газоблок, що я показав, ставимо сюди і піною запінюємо, все, хвилина роботи. Потім же, коли у вас буде мембрана, ви будете підлазити туди знизу, моститись, отак підлазити, щоб отут це заробити. Це дуже незручно і якісно вже не зробите. Витратите багато часу і сил, і толку від того буде мало. Тому не пропустіть оцей важливий етап і зробіть. Зараз от покажу, як це виглядає зроблено. До речі, от вже з того боку, вже бачите, зроблена робота. Ось так це виглядає. Тобто потім, коли буде закладатись вата, от ваша мінеральна вата впреться якраз от в цей газоблок. А зверху цей газоблок буде накрито мембраною. От так заробляється кінець кроквяної системи. Там далі, звісно, що нічого не буде, буде просто підшиватись і буде просто порожнеча. Не буде ніякої вати, вона там не потрібна. От оце вже виходить ваш край кроквяної системи. От бачите, тут все так само, що я буду робити. Тобто спочатку, який порядок дій? Я набиваю сюди карнізну планку. От так само, як тут. Крапельник, потім оті реснички. І тоді вставляю ці газоблоки, все. І на цьому кроквяна система повністю готова для накриття її мембраною. Зараз я щойно вже пообрізав оці края і буду набивати тут планку, крапельник, реснички і ставити цей газоблок. І в наступному відео вже покажу, як буду переходити до роботи з мембраною. От, власне, тепер ви побачили, як можна заробити края. Тобто все доволі просто, швидко і якісно. І не треба нічого вигадувати. На цьому все. Дякую за увагу. Пока-пока.